Сьогодні 20 липня 2016 року. Ми знаходимося з вами в теплицях компанії Ріксван і презентую до вашої уваги найвідоміший томат цієї компанії Mahitas F1. Це ранньостиглий гібрид індетермінантного крупноплідного томату, дружня віддача раннього та загального врожаю. Добре розвинута збалансована рослина з середнім міжвузлям, гарна сила росту та міцна коренева система, стійкі до нематоди та кладоспоріози, відмінне зав'язування плодів в стресових умовах вирощування. Плоди округлі, щільні, вирівняні, яскраво червоні, не розтріскуються, масою 200-260 грам і вище. Високі смакові якості, ринкова товарність та відміна транспортабельність. Дуже рекомендував себе у вирощуванні весняному та осінніх оборотах в усіх регіонах України. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.